Україна і Китай погодили план дій по Шовковому шляху. Україна і Китай підписали дорожню карту з реалізації ініціатив економічного поясу Великого Шовкового шляху і Морського Шовкового шляху, покликаних посилити економічне співробітництво між Європою і Азією. Про це повідомило Міністерство економічного розвитку і торгівлі на своїй сторінці у Twitter. Україна і Китай підписали дорожню карту, план дій, щодо реалізації ініціативи економічний пояс Великого Шовкового шляху і Морський Шовковий шлях, йдеться у повідомленні. Крім того, наголошується, що Китай передбачає 7 мільярдів на проекти з Україною. Раніше повідомлялося, що перший транзит по території України у рамках нового Шовкового шляху може відбутися вже у кінці поточного, на початку наступного року. За матеріалами сайту NewsGra.com.